Гуртожиток для переселенців горів у Києві зайнялося вночі. В будинку обвалився дах, але люди встигли повибігати на вулицю. Полум'я рятувальники не могли приборкати кілька годин. Про це новинам на першому розповіла речниця ДСНС Світлана Водолага. Пожежні гідранти біля будинку несправні. Найближче за 600 метрів, та й у них тиск води був заслабким. Воду рятувальникам довелося підвозити. В будівлі вигорів дах і горішній поверх.